Другий день у Будапешті ми з групою розпочали з оглядової екскурсії з професійним гідом. І перша наша локація – це Рибацький бастіон. Звідси відкривається чудовий краєвид на Дунай і Пеш. Тут потрібно виділити вдосталь часу, щоб насолодитись красою фортеці. На наших екскурсіях ми використовуємо навушники з радіоприймачем, адже це дуже зручно і ми весь час чуємо гіда під час екскурсії. До речі, тут одна з найдорожчих різдвяних ярмарок. Помилувавшись красою Рибацького бастіону, ми через відомий проспект Ондраші прямуємо на площу героїв Гошоктейр. Це улюблена локація наших туристів. Поруч з площею каток, купальні сечені, замок Вайдагуня та, звичайно, ярмарка. Лангош вартує в районі 700-800 гривень, капучино – 120, але капучино не смачне, краще беріть глінтвейн. До речі, коли ми приїхали, на катку було досить мало людей, але коли ми вже ввечері їхали додому, людей було дуже багато. А завершили ми нашу подорож вечірньою прогулянкою по Дунаю з келихом шампанського. Емоції неймовірні. Дякуємо всім учасникам за чудову подорож і до наступних зустрічей!